Любов Чигринська, психофізіолог, знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. І от хотілося б дізнатися, як взагалі не впадати в паніку? От почули новину і одразу ж вперше що приходить? Паніка? Ну дивіться, за останні кілька днів так взагалі соціальна тривожність, яка і є проявом оцієї такої паніки в суспільстві, вона надзвичайно зросла. І звичайно це сталося в зв'язку з тим, що спочатку ось наше місто, взагалі наша країна, вона говорила про те, чи можливе взагалі впровадження військового стану. А ми знаємо так, що сьогодні о 9-й годині він і буде в деяких областях впроваджений. І в зв'язку з цим ми спостерігаємо і серед населення, взагалі ми спостерігаємо і в соціальних мережах, і взагалі на телеканалах прояви якоїсь паніки. Це взагалі якісь такі, знаєте, якщо коротко розповісти, бурхливі неадекватні реакції, яка як така повністю нервова напруженість, що і призводить до того, що люди втрачають контроль над собою, люди втрачають здатність нормально реагувати на ту чи іншу ситуацію. От дивіться ситуація, я зранку прокинулася, тільки вийшла в коридорі, одразу почула, як моя бабуся почала кричати і плакати, що вже розпочалася війна, ще не маючи ніякої певної інформації. Дитина, яка почула це, одразу запитала: мама, а що це таке, що правда нас прийдуть, будуть убивати? От як повідомити цю інформацію дітям, як їх заспокоїти? Ну, напевно, знаєте, спочатку потрібно сказати про те, що от взагалі ми страждаємо не стільки від того, що взагалі відбувається, а від якихось своїх домислів. От ви сказали, ваша бабуся сказала, починається війна, тому що чомусь впровадження воєнного стану, саме це поняття, воно пов'язане з тим, що нам здається, перше так, слово, так, війна воєнне, може настати воєнне в будь-який момент, є загроза для мого життя, є загроза для вашого життя, для життя наших близьких і так далі. Проте насамперед, якщо ми ознайомимося з думками, з виступами, взагалі з документами, впровадження воєнного стану, перш за все, це про нашу безпеку, це про забезпечення нашої безпеки професіоналами. І тому, коли ми говоримо про те, як цій паніці от не піддаватися, так, то потрібно діяти в межах своєї компетентності. Стосовно дітей, ось ця така інформація, як їм повідомляти про новини, вона вже сформована давно провідними психологами, я просто вам її нагадаю. Найперше, що потрібно зробити, якщо дитина бачить, що ви нервуєте, а вона це не лише бачить і чує, вона і відчуває це, тому що діти, вони надзвичайно наші всі емоції, відчуття щитують. Ми повинні їй сказати, що так, дійсно, зараз відбуваються в нашій країні якісь зміни. Проте дорослі намагаються зробити все для того, щоб все було гаразд і ось ці проблеми всі вирішити. Залежно від того, якого віку дитина, слід діяти по-різному. Якщо це такі дітки там до 10-12 років, як правило, вони або якісь питання задають і вже якоюсь інформацією володіють, або питання не задають взагалі. І тут можливі якби дві ситуації. Перша ситуація – це коли дитина, ну якби вона трошечки не цікавиться цією ситуацією, і тоді мама там або тато, вони повинні по своїй дитині вирішити, чи вони будуть їй щось говорити. І є друга ситуація, коли дитина мовчить, тому що вона вже має якусь інформацію, але вона не може її переварити, і вона боїться задавати запитання. От знаєте, якісь там бабуся щось там наговорила, однокласники, вчителі і так далі. І звичайно в такій ситуації вивести на розмову дитину потрібно. За такими дітьми необхідно дуже так слідкувати, для того, щоб вони самі не дивилися телевізор, не дивилися ніякі новини, тому що такі дітки до підліткового віку, вони досить часто переносять те, що нам показують по телевізору, у свій внутрішній світ, і з цим також виникають проблеми. Необхідно повторювати для дітей частіше, що ти в безпеці, незважаючи ні на що, твоя сім'я, твої батьки, вони тебе захистять. Якщо ми говоримо про підлітків, так, це вже трошечки старші такі діти, тоді необхідно бути якби максимально лаконічним. Відповіді на запитання повинні вашу дитину задовільняти. Якщо виникає така якась ситуація спірна, ми знаємо так, що підлітковий вік він такий бунтарський досить, то треба подумати, до кого можна звернутися,
місця для того, щоб інформацію вам могли надати об'єктивну і достовірну. Ви можете разом сісти, подивитися новини, почитати якусь статтю і якби це все обговорити. До речі, про новини. Дуже багато різних каналів і в інтернеті можна дізнатися багато різної інформації, є і правдива, і неправдива. Як уже визначати, чи правда, чи ні, це одне. А от коли читаєш і нервуєш, як може себе заспокоїти? Ну, напевно, знаєте, було б логічно, якби я сказала, що не читати, не дивитися, проте ми не можемо повністю абстрагуватися від соціуму, поінформовуватися, в якому ми живемо. І, на жаль, от дезінформація – це те, що нам і приніс розвиток телекомунікацій, соціальних мереж і так далі. В першу чергу ми повинні зберігати критику. В першу чергу ми повинні стати дорослими і свідомими, тому що от впровадження воєнного стану і наша реакція на це перш за все про честь, про гідність, це перш за все про нашу реакцію, це перш за все про довіру, тому що все ж таки ми повинні думати в такому напрямку, що нас захищають професіонали, люди займаються своєю справою, так як ми от з вами займаємося своєю справою. І тому, звичайно, було б добре, перш ніж довіряти якійсь новині, її перевірити. От за останні кілька днів, я не знаю, як ваша, але моя стрічка Фейсбука, вона перетворилася, ну, просто на якусь таку річ дуже неприємну. Багато запитують чи просто розповідають? Багато запитують, багато розповідають, багато неадекватно реагують. І саме таке, знаєте, основне, я думаю, що ви як журналіст більше зрозумієте, навіть, ніж, можливо, я. В нас що головне? Це такий гучний заголовок, так? Я впевнена, що те, що люди поширюють, вони його навіть не читають. Досить часто от стаття, вона нічого спільного з цим заголовком не має. Тому, знаєте, я навіть... Так, багато поширювань, і я поширюю. Да, звичайно. І тому я закликаю жителів нашого міста, я закликаю всіх своїх друзів, читайте, перш ніж ви щось поширюєте. Тому що ці такі абсурдні новини, вони цю паніку і створюють. От вчора мені дзвонить знайомий і каже, що уже, напевно, потрібно гречку скупувати, сірники скупувати. Оце і є прояв тієї паніки. Ми вже з нею стикалися в 2014 році. На даний момент наше місто, наша країна, вона повністю забезпечена продовольством. Ситуація абсолютно контрольована і приводу для того, щоб ми ось нервували, його немає. Досить такі великі ситуації, коли змінюється настрій, спричиняє алкоголь. Тому ось такий період слід його вживання мінімізувати, тому що стан зміненої свідомості під впливом алкоголю, якихось психоактивних речовин, він призводить до того, що якісь такі наші немотивовані страхи, вони стають явними. Ну і на рахунок новин і от нервів під час новин, дуже багато проявів соматичних захворювань, там, наприклад, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, вони от в період якихось таких коливань в країні, так, вони загострюються, тому необхідно пам'ятати, що надання медичної допомоги при впровадженні воєнного часу, воно залишається незмінним. Так, і ще один нюанс. От дивіться, для того, щоб заспокоїтись, звичайно, почув інформацію. Перше, потрібно знайти якісь відгуки. От, наприклад, навіть в моєї ситуації, коли я почула, що почалась війна, я одразу вимкнула телевізор і переглянула, що на одній програмі йдуть мультики, на одній програмі музика, там якась ранкова передача, тобто нічого страшного ще не відбулося, і одразу поступово заспокоїлася, потім вже почала шукати іншу інформацію. А які ще є, можливо, немедикаментозні методи для того, щоб заспокоїтись? Ну, в першу чергу потрібно подивитися навколо, подивитися на свою сім'ю, в якому вона стані. Потрібно подивитися в вікно. Так? От, що відбувається там? От сьогодні я дивилася в вікно, ніби в нас в місті все добре, все спокійно, хоча вже мільйон дзвінків, що у вас там відбувається взагалі. Стосовно немедикаментозних заспокоєння, дуже гарно себе зарекомендувала дихальна гімнастика. Є такі вправи активної та пасивної м'язової релаксації. Вони доступні в інтернеті, якщо когось зацікавить, то ми потім можемо пояснити це в Фейсбуці, так? Досить таки гарним засобом заспокоєння є спільна сімейна вечеря або спільний сімейний обід. Крім цього, я думаю, всім нам доступні такі засоби, так, як теплий чай, тепле какао. Ну і, в принципі, якщо ви почуваєте, що десь ваша така симптоматика загострюється, тому що є от люди, так, які дійсно схильні до прояву всяких невротичних і психотичних розладів, то можна звернутися до свого спеціаліста.
для когось достатньо буде просто поговорити з спеціалістом, комусь необхідно, можливо, назначити якісь заспокійливі засоби. Я наголошую, що це має робити лікар в першу чергу, для того, щоб вони були якби максимально вам підібрані правильно. І знаєте, все ж таки, ось це впровадження воєнного стану на сьогодні, воно уже є. І тому мені здається, що ми повинні його сприймати в першу чергу як заклик до нашої свідомості, як такий ще один крок стосовно оптимізації нашого міста, стосовно оптимізації життя нашої країни. Ну і ми все ж таки рухаємося далі, життя воно продовжується. І 28 листопада – це не лише дата впровадження військового стану, це день для того, щоб нагадати своїм близьким ще раз, що ми їх цінимо, ми ними дорожимо, і привід їх обняти. Так, звичайно, що ми їх любимо. Що, ну, це, мабуть, взагалі завжди потрібно казати для того, щоб покращити і собі також настрій. Дякую вам, що сьогодні нас завітали. Нагадаю, що в нашій студії була сьогодні Любов Чигринська, психофізіолог.